engagement of civil society, on one hand in humanitarian efforts, but on the other hand in the reconstruction efforts, which we have to start already now, in the middle of the war, is of particular importance because it's about human capital. В контексті реконструкції, яке значення, які очікування у вас є від Лондонської конференції, яка буде наступною середині? У всіх великі очікування, звичайно, це питання щодо залучення максимально можливої підтримки політичної і фінансової для майбутньої реконструкції, ну і, звичайно, для так званої quick recovery, тобто цих потреб, які вже зараз на порядку денному, тобто є визначені кілька сфер, починаючи від розмінування, далі розвиток відбудови соціальної інфраструктури, дороги, мости, тобто дорожнього господарства. І якраз уряд України зможе з одного боку чітко представити наші пріоритети, наше бачення насамперед цієї швидкої реконструкції. І, звичайно, наші партнери – це Європейська комісія, яка є управляючим цієї структури, яка називається платформа реконструкції, разом з іншими партнерами представити, яким чином вони відповідають на ці потреби. Ну і, звичайно, це стане такою основою для подальших дискусій щодо вже великої відбудови. І це дуже важливий і цікавий момент, тому що, як ми знаємо, вже найближчим часом очікується, що Європейська комісія представить своє бачення щодо фінансового пакету, і це вперше буде зроблено в контексті такого багаторічного планування, принаймні на 4 роки, що дозволить бачити також в перспективі, яким чином фінансово Європейська комісія, держави-члени зможуть брати в цьому участь. І наскільки, звичайно, цей інструмент має бути представлений, але очевидно, це має бути також гнучкий інструмент для того, щоб ці обсяги фінансування вони могли коригуватися в залежності від потреб. Дякую, пане Вячеславе.